Привіт! Якою буде середня зарплата на 3 роки? Чи будуть гроші на нову українську школу? Та наскільки телефонних дзвінків відповість Кабінет міністрів України в 2024 році? Дізнаємось наступні 3 хвилини. Відповіді на ці та багато-багато інших важливих для українців питань містяться в бюджетній декларації. Документі, які пояснюють, скільки і на що саме держава планує витрачати кошти бюджету, а також звідки їх візьме протягом наступних 3 років. Бюджетна декларація – це 50 сторінок основного опису бюджетної політики України на наступні 3 роки. А ще понад 100 сторінок різних цікавих додатків, які можете проглянути на дозвіллі, якщо цікавить, на що підуть наші гроші. Уряд прогнозує, що номінальний ВВП України зросте з 5,3 трильйонів 2021 році до 6,6 трильйонів гривень 2024. П'яту частину ми перерозподіляємо через доходи державного бюджету. Середньомісячна заробітна плата зросте з 15 258 гривень 2021 році до 19 063 гривень 2024. В бюджетній декларації закладений також фіскальний простір. Це резерв коштів на випадок незапланованого зменшення надходжень чи збільшення видатків, який можна буде використати і розподілити ближче до настання планового бюджетного року. Зокрема, на 2021 рік обсяг фіскального простору становить 24,6 мільярдів гривень, а за 3 роки буде складати 48,9 мільярдів. Очікується, що кошти фіскального простору передусім буде спрямовано на освіту, охорону здоров'я та оборону. На етапі підготовки бюджетної декларації органи влади подали Мінфіну свої запити і початково просили на 60% більше коштів, ніж ми можемо собі дозволити. Але тепер органи влади мають стелі видатків – обсяг фінансування, на який кожен може розраховувати в перспективі 3 років. Такі обмеження – гарний інструмент привчити розпорядників бюджетних коштів краще планувати свої видатки. Для цього міністерства, академії, адміністрації та інші органи державної влади зазначають, які цілі політик ставлять перед собою і на які просять гроші. А головне, як будуть вимірювати досягнення цих цілей. Наприклад, у Державної судової адміністрації чудова ціль – забезпечення конституційного права на справедливий суд. Одним з показників досягнення цієї цілі є відсоток вирішених справ до загальної кількості справ, які надійшли до суду. Так от, він має скоротитися з 95% в 2021 році до 79% в 2024. Як так? Нам самим цікаво. Притому інший показник, рівень довіри до правосуддя, який зараз складає 40%, не турбує Державну судову адміністрацію. Працювати над його підвищенням вони охоче не планують. Зазначили, що в 2024 році він залишиться на цьому ж рівні – 40%. Їм з тим ок. Натомість, звісно, про себе судді подбати не забули. Правовий захист прав суддів також є ціллю Державної судової адміністрації. І рівень виконання рішень суддів, винесених на користь суддів та працівників їх апаратів, має становити 100%, як в 2021 році, так і 2024. А от секретаріати Кабміну планують вимірювати свою ефективність, зокрема, і кількістю виданих газет «Урядовий кур'єр» та прийнятих вхідних дзвінків. Вихідних теж рахують. Додаткових коштів на нову українську школу в бюджеті не передбачено. Видатки залишились на рівні 2021 року. Зростання зарплат вчителів не суттєве. 500 мільйонів гривень підуть на інклюзивну освіту. Зокрема, за планом кількість інклюзивних класів значно зросте і за 3 роки становитиме більше 24 тисяч. До речі, гроші на фінансування президентського університету, а це близько 7 мільярдів гривень, у декларації не закладені. Уряд планує реформувати систему соціалки та пенсій та забезпечити справді ефективну підтримку тих, хто її потребує. Але не каже поки, як це зробить. Деталізації в декларації немає. Є, звісно, приклади і більш розумних цілей політик. Проте виникають питання, чи всі розпорядники бюджетних коштів вміють визначати цілі своєї діяльності та показники ефективності, а головне – вважають їх потрібними та аналізують, як витратити обмежений фінансовий ресурс з максимальною користю для громадян. Але відсутність пріоритизації видатків та сумнівність визначення цілей, на які підуть гроші, не єдиний недолік цієї декларації. Аналітики Центру аналізу публічних фінансів зазначають, що підхід до визначення податкової бази – один з найбільш проблемних моментів. Дохідну базу бюджетів побудовано на чинних ставках оподаткування. Натомість, лише за останній тиждень депутати запропонували багато відчутних змін до Податкового кодексу країни. Та й в самій декларації уряд пропонує скасувати пільги з ПДВ для платників, які продають житло на вторинному ринку, індексувати ставки акцизного податку на алкогольні напої, екологічного податку та рентної плати, обмежити бюджетне відшкодування ПДВ для платників-посередників у разі придбання або імпорту ними товарів для постачання на територію України, та
інші заходи, які дозволять збільшити надходження до бюджету приблизно на 34 мільярди гривень. З декларації так і не зрозуміло, якою буде податкова політика уряду. А це одне з важливих її завдань. Звісно, важливим аспектом залишається підвищення ефективності витрачання бюджетних коштів, аби отримати найкращий результат за найменших витрат. Про це поговоримо в наступних відео. А поки вітаємо ухвалення бюджетної декларації урядом та чекаємо її розгляду у Верховній Раді. Детальніше про це слухайте у нашому подкасті «Що з економікою», а також читайте на сторінках Vox Україна. Посилання знайдете в описі до цього відео. Не забудьте підписатися на YouTube-канал Vox та залишати ваші питання про публічні фінанси, економіку та реформи в коментарях до цього відео. До зустрічі!